Вітаю, друзі! На Заході все більше політиків і журналістів схвильовано дивляться в бік України. І не через те, що у нас якісь проблеми на фронті, про які хтось не знає. Ні, все про це знають. Є розчарування в діях Зеленського, розчарування в тому, що він може впоратися з внутрішніми проблемами. А те, що з зовнішніми проблемами він не може впоратись, всі зрозуміли вже давно. Єдине, чому тримається Україна, це Збройні Сили України, які героїчними неймовірними зусиллями тримають оборону, попри пасивну і імпотентну позицію влади, яка, на жаль, давайте відверто, заплямована тотальною корупцією. Так от, зараз вийшла стаття, величезна стаття в The Atlantic про, я б сказав, невловимий поворот ситуації в Україні. Вони пишуть, що хвиля оптимізму щодо цілої низки питань, зокрема боротьби Зеленського з корупцією та його відносини з Трампом, помітно пішла на спад. Імпульс, набраний Києвом останніми місяцями, вичерпався за лічені дні. Трамп не погодився відправляти Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот» і відмовився від обіцянки дозволити самостійно виробляти ці системи. Ну, схоже, тут без здивувань. Але далі видання пише, що в Києві застарілі проблеми, пов'язані з корупцією, послабили доволі сильно команду Зеленського. І це призвело до великих проблем. І не тільки відставка міністра оборони Федорова, а й вручення підозри в корупцію колишньому послу США Стефанішиної. Найбільша проблема, яку акцентують на Заході, це те, що корупція заважає Україні перемогти. І, до речі, вони праві на 100%. Ну, наприклад, останнє призначення показує, що в пріоритеті для нашої влади. І це прямо так мі-мі-мі. Ну, просто, якщо у вас незабаром, або випадково якось з'явиться питання, чи припинила наша влада красти, сфокувалася на обороні України, чи припинила вона займатися корупцією та стала боротися з нею, чи почала влада всі сили кидати на захист інтересів держави, не розставляти своїх на посади, то ось вам відповідь. Фігурантку плівок Міндіча та екс-заступницю Германа Галущенко, колишнього міністра енергетики, людину, яка заплямована корупцією, отримала підозру в корупцію. Так от, пані Підкоморна отримала керівну посаду в стратегічному держпідприємстві та увійшла до керівництва українських розподільних мереж. Про це повідомили ЗМІ. Зроблено було це тишком-нишком, щоб ніхто не дізнався. Як зазначають журналісти, наприклад, «Європейської правди», Підкоморна в різний час працювала на різних посадах в Кабміні, Енергоатомі, Укргазвидобуванні та була заступницею екс-міністра енергетики Галущенка, який, хочу ще раз нагадати, отримав підозру в корупції через Міндічей. Більше того, на записах Галущенко прямо каже: «Це моя людина». Крім цього, Підкоморна очолювала конкурсну комісію з відбору членів Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Ну, це одна з найтаких цікавіших комісій, яка може допомогти непогано збагатитися. На цій посаді в інтересах Галущенка вона могла допомагати призначити до складу регулятора правильних людей, своїх людей. Я би сказав, тих, хто потрібен владі. Як, до речі, і Стефанішина намагалася в НАЗК призначити тих, хто потрібен. І, до речі, спромоглася. Так от, Підкоморна, вона занижувала оцінки тим, хто був не свій. І це все, що треба знати і розуміти про пріоритети Зеленського та його оточення. Так от, на Заході все це вже остаточно зрозуміли. Ба більше того, зараз, коли Зеленський просив Трампа звернутися по допомогу до Ілона Маска, щоб використовувати старлінки для наведення ударів по російських ракетних батареях, Трамп взагалі не дав ніякої відповіді на це. Ну, не просто однозначно, просто не дав. Сказав, я не буду. Хочеш, комунікуй, знаходь. А з Зеленським Маск не хоче спілкуватися. От не хоче і все. До речі, після звільнення Федоров намагається, про це пише сам Атлантик, за колісними способами звернутися до Маска, який поки що відмовляється поступатися і не хоче надавати цей дозвіл. І це повідомляють декілька там джерел в оточенні Федорова, і каже, немає позитивного рішення. Але для Федорова це дуже важливо, тому що він хоче за рахунок цього показати, що він може ще щось досягнути і хоче, щоб його кудись поставили. Дивно, що він раніше, коли був на цій посаді,
не зміг цього зробити теж. І дивується зараз, що не може також сам. Так от, один з співрозмовників Федорова каже, Маск постійно каже, що настав час укладати угоду. І це для розуміння того, як змінилися пріоритети, дивлячись на те, що відбувається в Києві. Бо коли замість заводу Рейнметал будується будинок в династії, коли замість всіх грошей на Збройні Сили України спрямовується двушечка на Москву або 40 мільярдів резервний фонд, з якого вони підуть на фінансування єдиного телемарафону, кешбеків, єбачків і інших вовених тисяч, то на Заході починають думати, ну, дивіться, щось дивно відбувається. Окремо хочу нагадати, нещодавно декілька зустрічей. Одна була в Баку, інша була в Відні між європейцями та росіянами, які вирішили без України вже спромогтися закінчити цю війну. Бо бачать, що Зеленський як-то не дуже сьогодні фокусує увагу на всьому, що потрібно для оборони України. Ні, говорить правильні речі, робить те, що не потрібно. Замість того, щоб займатися обороною України, він займається обороною себе і свого оточення, наприклад, накладаючи санкції на тих, хто його критикує, і вказуючи на його помилки або корупцію в оточенні. Бо більше того, сьогодні є багато питань, про які той же самий The Atlantic пише. Високопоставлений чиновник адміністрації США повідомив, що Сполучені Штати вивчають варіанти співпраці України в оборонній промисловості, але припустився, що виконання обіцянки Трампу надати Києву можливість виробляти системи Петріот може поставити під загрозу військову перевагу. Скажімо так, це відмазка. Трамп не може повпливати на те, щоб хтось дав дозволи. Він може попросити, але патенти володіє не держава, а приватні корпорації. І вони не дуже хочуть віддавати курицю, яка несе золоті яйця. Курка їм потрібна сама. Більше того, американці кажуть, що ми повинні приділяти першочергову увагу захисту цих чудових систем і розширити загальне виробництво критично важливих систем озброєнь для американських військовослужбовців, також для наших партнерів і союзників. Це кажуть американці. А тепер найстрашніша інформація. Україна розуміє, що Росія на рік робить 1200 десь приблизно балістик. А це приблизно, плюс-мінус. Виробництво всього ПАК-3, всіх Петріотів, 600 балістик, 600 ракет. Це для розуміння. Тож, навіть виробництво цих паків, цих ракет для Петріотів значно менше, ніж є, ну, і потрібно. І сьогодні треба думати, що робити. Чи є варіанти? Є. Можна отримати, скажімо так, ракети від того ж самого Південної Кореї. Не ракети для Петріотів, а само ППО. Хоча, знову, цим треба було опікуватись не сьогодні, бо зразу ніхто не дасть, треба щось робити це. Цим треба було опікуватись 2 роки тому, щоб сьогодні все отримати. Але сьогодні можна купити балістику. І балістику, яка може знищити виробництво такої ж балістики на Росії. І це треба робити. До речі, для тих, хто каже, що грошей немає, хочу нагадати, резервний фонд саме для такого і існує. Не для того, щоб ябачки і кешбеки роздавати. Не для того, щоб вовину 1000 роздавати, щоб купувати прихильність виборців. А для того, щоб, якщо щось трапилось, негайно вирішувати, щоб гроші були. Так от гроші там є. Купити балістику і знищити російське виробництво балістики – це думка, яка лежить на поверхні. І це те, про що говорять сьогодні всі. Але Зеленський в цей бік навіть не розвертається. І це величезна проблема. Ще більша проблема – це тотальна корупція. Це те, що люди, які навколо Зеленського, зорієнтовані не на державницькі інтереси, а на власні. Наприклад, зараз у Бігуса вийшло розслідування про київського забудовника, і з'ясувалося, що гроші йому допомагав виводити з України Колюбаєв, бізнес-партнер Єрмака, який отримував від цього забудовника гроші на свої рахунки, а допоміг вивезти гроші за кордон. Зараз цей забудовник кинув всіх інвесторів і виїхав з України. Ну, навіть тут вони замарані в корупції. Хтось здивований, що у всьому іншому так само. Бо для цих людей в пріоритеті тільки шкурняки, а не інтереси держави. Бо коли не державники у владі, то не треба дивуватися, що вони ведуть себе як звичайні шоумени і корупціонери. Не державники. От в цьому і є проблема.
Дякую, що подивилися, дякую, що зрозуміли проблему, і сподіваюся, ви будете уважно слідкувати, як буде розвиватися ця ситуація. Окрема подяка за те, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Не забувайте найголовніше – підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ, бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є перспективи і майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.